українець через контакт-центр МОЗ зможе викликати мобільну бригаду. Про це повідомляють на офіційній сторінці Мінохорони здоров'я у Фейсбук. Всеукраїнський контакт-центр Міністерства охорони здоров'я України із протидії поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 вдосконалюється новими послугами. Так, у тестовому режимі буде додана функція залишення запиту на виїзд мобільної бригади. Завтра ми запускаємо можливість залишити запит на виїзд мобільної бригади в тестовому режимі, у подальшому – на постійній основі, зазначив очільник МОЗ. Зателефонувати у контакт-центр Міністерства охорони здоров'я можна за номером 0800 60 20 19. Окрім того, найближчим часом через контакт-центр планується запустити можливість консультації з сімейними лікарями. Через велике навантаження на сімейних лікарів ми почали новий набір лікарів, які зможуть надавати консультації через контакт-центр. Я думаю, що скоро все завершимо і будь-яка людина зможе отримувати таким чином консультацію сімейного лікаря, підкреслив очільник Міністерства охорони здоров'я.